Третім районом Кривого Рогу, котрий приймав на своїх теренах фестиваль народної творчості «Весна Рудани», став Інгулецький. Учасників різного віку єднає любов до українського мистецтва і бажання поділитись своїм талантом з глядачем. Відчуття того, що українська пісня не байдужа оточуючим, не байдужа собі самому, і що люди ще не забули, хто вони і звідки. Кожного року ми приймаємо участь в конкурсі «Весна Рудана». Нам дуже подобається цей конкурс, тому що тут дуже добра атмосфера та доброзичливі люди. Я вчився в музикальному училищі на відділі естрадний вокал, тобто теж дуже багато фестивалів повидав і дуже приємно в своєму рідному Інгульце приймати участь в цьому прекрасному фестивалі. Участь у фестивалі – це можливість як підтвердити, так і отримати почесні звання. Цей фестиваль є своєрідним таким творчим звітом для колективів. Звикли вже наші всі колективи, всіх закладів, що на цьому фестивалі вони демонструють свою майстерність і підтверджують свій рівень. У нас у місті більше 150 творчих колективів, але тільки 86 з них мають почесні звання – зразковий і народний. За результатами попереднього фестивалю «Весна Рудани», цьогоріч почесне звання зразкового отримав ансамбль народної пісні «Барвінок». Учасники залюбки розказують про особливості своїх колективів та значення вподобаного мистецтва. У нас як іде театральна постановка, там співаємо, танцюємо одночасно, цікаві постановки та різні номера. Якщо ми не будемо починати з молоді, вести з ними розмову про мистецтво, про фольклор, про взагалі народну творчість, ми цим перервемо цю річку. Вона пересохне, і чим це закінчиться, мабуть, дуже плачевно. Тому передавати молоді свої набутки, досвід, мистецтво, спілкування з глиною, з кольоровими нитками, з деревом – це обов'язок старшого покоління. Інгульчани довели свою любов до мистецтва, продемонструвавши як класичні, так і стилізовані модерні номери.